Зима близько. Як в обласному центрі готуються до опалювального сезону? Від м'яких меблів залишились лише пружини. Про наслідки ранкової атаки Росії 12 вересня у Хмельницькому районі. Симфонія, яку грали вперше. У Хмельницькій обласній філармонії відкрили новий сезон. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Когенерація – це процес одночасного виробництва електричної та теплової енергії з енергії палива. У Хмельницькому перша когенераційна установка з'явилась у 2003 році, розповів Суспільному заступник міського голови Василь Новачок. Відтоді в обласному центрі встановили ще 14. Ще 4 облаштують на хмельницьких котельнях до кінця року за кошти іноземних донорів. Скільки енергії може виробити така установка і чи достатньо її, аби споживачі централізованого теплопостачання обласного центру не залишились без тепла, дізнавались наші кореспонденти. Під час блекаутів, які були взимку і восени, чи було в квартирі тепло? Тепло було. Коли світла не було, тепло було. Все время було тепло. Один раз був перерив, якась там аварія, чи що, чи якусь профілактику робили, то тоді не було. А так, взагалі тепло хорошо. Тепло в споживачів централізованого опалення протягом блекаутів було завдяки ось таким когенераційним установкам на котельнях, розповідає головний енергетик міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Юрій Цвєтус. Встановлювати їх в місті почали, каже, ще коли про блекаути й не чули – у 2003 році. Це була звичайна економіка. Тоді був дуже дешевий газ, і було економічно доцільно встановити просто такі установки для того, щоб виробляти електроенергію безпосередньо тут і не сплачувати її дороговартісно, не купувати на той час в обленерго. Паливом для цієї установки є природний газ, тим самим паливом, який є і для котлів. Когенераційні установки, розповідає, працюють у 12 із 72 котелень. Деякі котельні мають по дві. Під час тривалих блекаутів 70% жителів міста, споживачів централізованого теплопостачання, без тепла не залишались. В цілому по місту 15 таких установок. Вони розподілені по різних об'єктах і різних локаціях міста. Звичайно, на всіх котельнях немає когенераційних установок, деколи це технічно неможливо, оскільки котельня просто маленька буде, там опалювати один-два будиночка, там немає смислу ставити когенераційну установку. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок говорить, за кошти міжнародних донорів цьогоріч планують облаштувати ще 4 когенераційні установки. Чим більше генерації буде встановлено в Хмельницькому, чим на більшій кількості об'єктів буде встановлено, тим більше безпечне, якісне і незалежне буде теплопостачання у хмельницьких багатоповерхівках. Головний енергетик «Хмельницьктеплокомуненерго» Юрій Цвєтус каже, діючі когенераційні установки можуть виробити понад 25 мільйонів кіловат електроенергії. Це для порівняння як один енергоблок ХАЕС за добу. Дещо менше виробили торік. Підприємство виготовлено понад 20 мільйонів кіловат електричної енергії, 15 мільйонів ми спожили самі. Надлишок електроенергії, відповідно до закону, розповідає, продали «Укренерго». В обласному центрі продовжують готуватися до нового опалювального сезону. У двох хмельницьких багатоповерхівках триває термомодернізація будівель. З 2016 року у межах різних програм співфінансування утеплили та термомодернізували понад 20 будинків. На часткову компенсацію цих програм з міського бюджету взяли понад 30 мільйонів гривень. У 9-поверховому панельному будинку на Зарічанській 36/3, який звели 45 років тому, триває термомодернізація будівлі, розповідає голова правління ОСББ Ірина Тимофієва. Ми створили ОСББ, ми знали, що є така програма Державної установи фонду енергоефективності «Енергодім». Завдяки цій програмі можна повністю капітально зробити роботи в будинку. За її словами, подала документи на участь у програмі у 2020 році. До 2022 року виготовляла проєктно-кошторисну документацію, проводила експертизи. Перекриття, каже, це мінус. Відремонтований і утеплений будинок – плюс. Роботи розпочали торік у вересні. В червні цього року взяли за утеплення фасаду. Термомодернізація будівель за програмою «Енергодім» нині триває у двох хмельницьких багатоповерхівках, де створена ОСББ, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачук. За його словами, з 2016 року в обласному центрі в межах різних програм і співфінансування утеплили та термомодернізували понад 20 будинків. На часткову компенсацію цих програм з міського бюджету взяли понад 30 мільйонів гривень.
В попередніх два будинки по енергодому завершили перед Великою війною. В час Великої війни роблять зараз тільки цих два будинки. До того утеплялися будинки інші, але утеплялися не по програмі «Енергодім». Відповідно, утеплення не було настільки комплексним. Після таких робіт з модернізації будинок споживає удвічі менше тепла, ніж споживав до того. За словами Василя Новачка, за роботи з термомодернізації мешканці будинку сплачують 10% від вартості, 20% компенсують з міського бюджету, 70% – з фонду енергоефективності. Кожен етап робіт розраховується окремо, каже Ірина Тимофієва. З її слів, для мешканців їхня частка може розбиватися на рік. Після термомодернізації будинку рахунки за тепло зменшились на 40-45%, розповідає голова ОСББ на Зарічанській 44 Олег Яровий. Роботи з квартири з квадратного метра в нас були вийшли на 275 гривень. На умовах такої суми ми за 4-5 років це все окупимо. Голова правління Хмельницького енергетичного кластеру Степан Кушнір порівнює теплоенергетику України з дірявим відром, яке наповнюють у криниці повним, а поки доходять до будинку, залишається половина. Маючи найбільший житловий фонд в Європейському Союзі, в Європі Україна має найбільший фонд, і вона має найбільш неенергоефективний фонд. Нам варто подумати, де ми можемо економити, де ми можемо зменшити споживання. Ми можемо наперед, скажімо, зменшити для наступних поколінь ті витрати, якщо зараз проінвестуємо в сферу енергоефективності. З переваг, звісно, це те, що ваша платіжка зменшується, із недоліків – це те, що за це треба платити гроші. На Зарічанську 36/3, зі слів голови правління ОСББ, навесні наступного року ще очікує капітальний ремонт покрівлі, заміна труб гарячого водопостачання і модернізація системи освітлення. Збитки колосальні. Так про наслідки ранкової шахедної атаки 12 вересня на Хмельницький район розповів заступник керівника одного з меблевих підприємств Юрій Прокопчук. 1500 квадратних метрів складу вигоріло вщент. Це нещастя, яке прилетіло. Це його залишки. Порозкидувано було всю по території. Це теж його залишки. Вон його місце попало. О 6:30 доповіла охорона, що внаслідок приходу шахеда на складі м'яких меблів виникла пожежа. Наряд МЧС був негайно визваний, хлопці виїхали з тушіння пожежі, були також задіяні пожежні машини і військові, і різних військових частин. Всі включилися, швидко локалізували пожежу, але збитки, на жаль, колосальні. Відновленню не підлягає ні приміщення, ні все, що було в ньому, каже Юрій Прокопчук, де через російську атаку шахедами сталася пожежа. На гасіння займання знадобилося понад 3 години, розповіли надзвичайники, які працювали на місці. Тієї ночі на підприємстві чергували 3 охоронців, розповіла начальниця зміни охорони Лілія Агеєва. Після оголошення повітряної тривоги, каже, пішли в укриття. Ми почули, що він іде шахед, звук шахеда, збивала, працювала ППО. Звук шахеда, він пішов на зниження різко, і потім вибух, і все. І побачили дим, одразу шок, і одразу ж визвали хлопців. За добу 12 вересня, зі слів начальника обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, у межах області сили ППО знищили 11 безпілотників. Інформації про травмованих та загиблих, з його слів, не надходило. Симфонією номер 2 до мінор австрійського композитора Антона Брукнера відкрила новий 86-й сезон Хмельницька обласна філармонія. Про це Суспільному розповів головний диригент Академічного симфонічного оркестру Сергій Леонов під час репетиції концерту. За його словами, саме цей твір музиканти виконували вперше. Ця симфонія хоч і більш написана в ранішньому віці, але вона ні грамулечки не вступає. 6-й симфонія за своїм змістом, за своїм величчю. Це симфонія, яку ми виконуємо, домінорна, вона надзвичайно потужна, хоча вона звучить по зрівнянню з іншими симфоніями Брукнера всього годину, по змісту вона там, в ній сказано все. Я повторюю, він розмовляє з Всесвітом. Люди, які будуть це слухати, вони навіть не зрозуміють, в якому космосі вони побували. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!